На ваше усмотрение. Да, пожалуйста. Начиная с 2011 года, я как участник акционерного товариства, а потом товариства с ограниченной ответственностью холдинг компании «Термет», не получаю информации о его деятельности, не получаю информации о результатах деятельности этого товариства, не участвую в загальных сборах и так далее. То есть порушены мои права на участие в товариства, в органах управления товариства, в собраниях акционеров, получение информации и так далее. То есть это предусмотрено Господарским кодексом, это предусмотрено законом о господарских товариствах, и это предусмотрено уставом холдинг компании «Термет». Я обращался, и часть писем судья Петрова залучила, а часть не залучила, это я установил при ознакомлении. Вот, например, в 2012 году, 25.05, оригинал входящий есть, звернение наступное, повідомляю, что для реализации моего права засновника та участника товариства с обмеженной відповідальністю холдинг компании «Термет» мой укладено договор на проведение аудиту товариства холдинг компании «Термет» с товариством аудиторская фирма «Альтаїр». Прошу повідомити, коли аудитори компаний могут приступить до аудиту товариства холдинг компании «Термет». Відповідь прошу надати письмову порядку на строки, передбачені чином законодавства. От копії, от оригінали. Далі. 2020-11-2013. Тут є входящий запит. На підстави пункту 4 статуту товариства, користуючись правом товариства холдинг компанії «Термет», користуючись правом засновок товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Термет», а також наявністю відомості, що товариство не збирало загальних зборів засновників впродовж двох останніх років, що заперечує пункт 12 статуту, прошу надати відповідь на наступні питання. Перше. Коли
та за якою чергою денною забиралися останні збори засновників товариства. Друге, коли відбудуться наступні збори засновників товариства. Відповідь прошу дати на мою адресу встановлений законом термін. Це 20.11.2013. Далі, щодо діяльності товариства та прийняття управлінських рішень. Я обращаюся уже 25.08.2015. Відповідно до статті 10 Закону України про господарські товариства, учасники товариства мають право брати участь в управлінні справами товариства в порядку визначеного в установчих документах, одержати інформацію про діяльність товариства, зокрема, знайомитись з протоколами зборів. Відповідно до статті 4 зазначеного закону та пункту 11.2 статуту товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії ТНВ. До виключної компетенції загального збору учасників товариства відноситься призначення на посаду та звільнення директора товариства згідно пункту 12.1 статуту товариства з обмеженою відповідальністю товариства холдинг компанії «Термет». Рішення загального збору учасників оформляється у вигляді протоколу. На підставі викладеного та керуючись своїм правом на одержання інформації, прошу, я почув одержання інформації, прошу повідомити мені, і ще раз подчеркую, тому що це дуже важливо, повідомити мені наступну інформацію. Дати проведення загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Термет» з період з 2011 року по 2015. Дати прийняття рішення та реквізити протоколу загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Термет» про призначення на посаду директора товариства, що обіймає цю посаду станом на 2015 рік. Відповідь прошу надати у законодавчо встановлений термін, врахуванням того, що моє звернення не потребує тривалого вивчання, а запитана інформація не потребує тривалого розшуку та підготовки. У відповіді прошу повідомити також час та місце, коли я можу, і ще раз підкреслюю, от час та місце, коли я можу познайомитись із протоколом загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Термет». Я ще раз прочитаю це, потім поясню, чому. Відповідно, прошу надати у законодавчому встановленому термін з урахуванням того, що моє звернення не потребує тривалого вивчання, а запитана інформація не потребує тривалого розшуку та підготовки. У відповіді прошу повідомити також час та місце, коли я зможу ознайомитись з протоколом загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Термет» 25.08.2015 року. І так далі. Я можу, хочу, щоб ви залучили, от оригінали, от копії. Тому що часу з них там нет. Шановний Костянтин Григорович, ви, мабуть, або знаєте, або не знаєте, на стадії касаційного розгляду ми не можемо... А то, що суддя Петрова, я знаю, то суддя Петрова фальсифіцировала, не залучила, як до цього відноситися. Я утверждаю, що вона фальсифіцировала це діло. Вона викинула всі протоколи, які не вкладывались в нужное ей решение. И все. И то же самое сделал апелляционный суд. Он то, что им не подходило под ну, высосанное из пальца решение, я считаю, оно принято под ну, коррупционными, так сказать, обстоятельствами. Я это обвиняю Высшую Раду правосудия, Генпрокуратуру, то, что она коррупционер. Она часть документов выкинула, и потом... Это я только прочел часть, у меня вот папка. Целая папка. Первое, я утверждаю, что мои доказы того, что я обращался в рамках закона, предоставить мне информацию, именно предоставить информацию для знакомых с протоколами загальных сборов и информацию про то, что про деятельность товариства, финансовую деятельность и книга протоколов, которая ведется головой сборов согласно уставу и согласно закону. И должна предоставляться по первому моему требованию для ознакомления. Эти все доказы не были залучены судьей Петровой в первой инстанции. Это первое. Дальше. Я после этого обратился с другими письмами, которых требовал, раз суд спешит, я не могу все зачитать, а их больше 20. Предоставить мне информацию согласно закону. Информацию мне не предоставили. После этого я вынужден был обратиться с позывной заявой в суд. В суде судья Петрова, суд первой инстанции,
не установил того факта и не отобразил в своем решении, что я обращался с просьбой предоставить мне информацию согласно законодательству и согласно закону о господарских товариствах, согласно уставу. Я только что подтвердил, вот они документы, которые предъявил суду. Другая сторона не предоставила ни одного документа, ни о том, что она приглашала меня на собрание акционеров. С 2011 года по 2018 ни на одном я не участвовал, ни я, ни мой брат, который тоже является, он инвалид, поэтому не участвует. О том, что они не предоставляли мне для ознакомления ни одного документа, который я просил, то же самое. Дальше я обратился в суд за защитой своих прав, как совладелец холдинг компании «Интернет». И указал на то, на эти факты, что мне предоставляется информация, лишается меня моего права закона, в том числе и Конституция гарантирована, и гарантирована Конвенция о защите прав собственника, международная конвенция. Дальше, когда я обратился в суд, я еще представил документы, видео, съемка, и о том, что бухгалтерия, холдинг компании «Термет», она должна быть делить, не дает мне информации, а знает в грубой форме. Бухгалтер, главный бухгалтер холдинг компании «Термет» говорит, что тут нет никаких документов холдинг компании «Термет», что они находятся дома у директора, директор на работу ходит иногда, а головы сбори жены директора Малыхина вообще на работе не является. И ознакомиться с книгой протоколе вы не можете. Я представил таких три доказа, что я трижды обращался. В судебном порядке был предоставлен той стороной, ответчиком, документ в суд о том, что я могу ознакомиться. После этого я приехал опять туда с двумя свидетелями. Это должен быть протокол. И мне опять было отказано. Суд первой инстанции ничего этого не отобразил. То есть он не изучил документы, а на самом деле он просто их фальсифицировал. Он просто выбросил то, что не подходит. То, что я предоставил в видеосъемку, это было присутствие, в том числе и видеокамеры, которая снимала это, что она знакомилась с этим. Она это никак в своем решении первой инстанции и никак апелляция не отобразила. То есть мои доказы они просто выбросили. И протокол, подписанный двумя свидетелями, о том, что мне отказан, опять-таки, бухгалтер, бухгалтерии не оказывается информации финансовых звитов. Такого быть не может. Книгу протокола ведет голова сборов, это согласно уставу, и должна мне предоставлять. И она должна быть прошита. А протоколы сборов ведутся отдельно. Просто пишется протокол, он пишется, я, к сожалению, не взял, он пишется не в такой форме, он пишется, там должен быть, я в другом судебном заседании покажу, там пишется лист, там, забыл это слово, когда кумулятивное голосование было, когда каждый пишет против каждого вопроса, расписывается и галочку ставит. Я имел в виду первым эти протоколы, были они, не были. Почему? Потому что у вас тут 4 дела, и вы прекрасно видите, что каждый раз, когда мне отказывают, как и было по делу 30.01, пишут, что мог ознакомиться, но не ознакомился, не воспользовался своим правом. Я за свое право борюсь 6 лет, а не так, что не воспользовался своим правом на ознакомиться. И протокол сбора ведется двумя способами. Книга протокола, там подписывают все, и она прошита. И было клопотание, я его не нашел, наше клопотание, о том, чтобы предоставить книгу протокола для ознакомления в суде. Не копии протокола, а ознакомления в суде. Судья Петрова вынесла устную хвалу. Еще чего не хватало, сюда возить книги. А аргументы той стороны были, вы представляете, ваша честь, целую книгу вести сюда. Это есть запись. Вот такая аргументация была у судьи Петрова и у той стороны. Что сюда ее вести? Что ее предъявлять? Заплатили и все. Можно даже не ехать. Можно даже не писать
Заперечення на касацию. Я же знакомился, ее не было. Кто-то посоветовал, напишите, потому что, когда я знакомился, сроки установили, касации не было. Они просто были уверены, какое решение будет. А я еще добавлю, я не закончил. А вот международная практика. Вот пленум Верховного суда Украины, где сказано, статья 36, пункт 36, наверное, пленум Верховного суда Украины, постанова 24.10.2008, номер 13. Пункт 36. Способом захисту права учасника товариства, захисту, подчеркиваю, товариства, на отримання інформації про діяльність товариства, пункт Г, частини 1 статті 10 закону про господарські товариства, 1576-12, статтєю 116 Цивільного кодексу 435-15, запитаю, частина 1 статті 88 ГК 436-15 є спонукання в судовому порядку до виконання товариством дій надання відповідної інформації. А саме, господарське товариство зобов'язане надати учаснику ЦНР на його вимогу лише документи звітного характеру. То, що я прошу, річні баланси, це питаю, звітні про фінансово-господарську діяльність товариства, протокол ревізійної комісії, запитаю, протоколи зборів органу управління товариством та інформацію, що міститься у установчих документах товариства. Установчих документах товариства міститься книга загальних зборів, яка знаходиться у Малихіної голови зборів вдома, а не на роботі. І Малихіна на роботу не ходить. Запитаю, а на будь-яку інформацію щодо господарської діяльності товариства, якщо інше не передбачено установчими документами товариства. От, це пленум рішив Верховного суду. А от я взяв практику Высшего господарского суда. Кстати, ну, к сожалению, его нет, но тем не менее его решение никто не отменил. Вот. Постанова справа 914/4/15 08 вересня 2015 года. Нельзя ее засчитывать. Я не уверен, что ее выучала. Потому что, судя по тем делам, которые были, ее не выучала. Давайте про вашу касательную скажу. Прошу. И заучить их нельзя, да, эти четыре справа, или протокол. Там указывается о том, что суды, я только четыре взял, именно заверенные копии. Заверенные копии нужны для того, потому что суд и общество с ограниченной ответственностью второй исполнительной компании «Интернет» отказало мне в праве ознакомиться. Это не противоречит судебной практике. Я хочу отметить, не противоречит еще раз судебной практике Украины. Подтверждено десятками судебных заседаний Высшего господарского суда и судов всей Украины. Ну, кроме Днепропетровщины, где... Так, прошу скасовать решение Господарского суда Днепропетровской области вид 08.06.2017 року по справі 904/36/79/17 та ухвалити нове, яким задовольнити позовні вимоги в частині зобов'язання товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет» /50065 Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Соборна, будинок 32, код ЄДРПО 134-25-190, надати Макару Константину Григоровичу місто Кривий Ріг, вулиця Олександра Поля, будинок 6, квартира 42, належним чином завірені копії річних звітів за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015 і 2016 рік. Належним чином завірені копії звітів про фінансово-господарську діяльність товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки. Належним чином завірені копії протоколів загальних зборів учасників товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки. Засвідчені витяги з книги протоколів за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки.
Витрати на подання позову підсильної та касаційної скарги покласти на відповідача, здійснювати фіксування судового процесу з допомогою звукозаписуючого технічного засобу. А чому я не можу пояснити практику Верховного суду, якщо в другому засіданні судді беруть її? Це не підходить під будущий висновок, чи як? Ви можете надати, ви мали право надати додаткові письмові пояснення. Зараз ми заслуховуємо ваші усні пояснення до вашої касаційної скарги. Ми не залучаємо додаткові докази. У нас немає таких повноважень. В цьому суді, так? А в других залучают. Когда мы рассматривали 602, судья залучал. Когда та сторона дала решение, которое вынесли вы 30.01, судья по делу 602, забыл ее фамилию, которая потом отопила, она его залучила. Тоже ваше дело. И это было основное, на что они хотелось. То есть уже есть практика. Подчеркиваю, практика Верховного суда. Вот 30.01 по Косёва 32. Ну, я считаю, преступная, но тем не менее вынесено было решение. И она его залучила. Почему так? Тогда подходит, да, и тогда залучает. А здесь не надо, оно не подходит, да? Я вам поясню. На стадии розгляду судьи касаційного. Это было на стадии розгляду. Да, можно подавать додаткові докази. А почему тогда в том судебном заседании можно было? Я не могу коментувати, где є коллеги, что они именно в судебном заседании дали. А почему тогда принимается их... Я, например, ознакомился с делом, не было запрещения. Запрещения пришли их залучать. И я был лишен возможности ознакомиться с ними. Сидайте, пожалуйста. Суд выходит на
Да. Были что-то люди? Да, там все еще ставили подписать. Больше вы еще не вынесли, по-моему. Да, да, да. Да, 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 это не нужно, но уже после отпуска, после такого длительного отпуска. Да. Да? Тут написано. А. Я видела трошку. Значит, сколько ты вторую часть получишь, потом я скажу. Потому что я сейчас в суде, да. Свои деньги, да, здесь. Ага, хорошо. Угу. Да. Просто угу. Бабушки. Хорошо. Значит, кольцо. Хорошо. Я думаю, было бы. Я уже так настроилась на октябрь, честно говоря. Можно куда поехать? Нет, я не знала куда, я просто уже знаю, что нет, куда ты летишь, понятно. Да, ну вот, ты это знаешь. Такой в теплый краёв. Так, то я спасибо. Мне все говорят, что неинтересно, мне какие-то курсы. Я куда пойду, например, по хотелу спасибо. Тебе надо там, например, по Флоренцию, а мне вообще куда не надо. Ну, просто вот это неинтересно, я буду нервничать, дурниться. Да, сами. Но я с моими двумя Поэтому, наверное, куда-то в море. Просто неделю не было, знаешь, как-то пришло выходить. Я вообще неделю была. А когда ты летом, ты можешь, например, в октябре? В октябре? В октябре, да. Ну, я не пойду, вот, три недели там. Да? Просто что такая сладкая. Пирог мужа. Будем в школу ходить, какие три недели. Тут ходим туда 10 дней, будем выбираться. А хотя бы лучше так сделать. Да. Мы недалеко друг от друга. Даже хорошо. Прекрасно. Замечательно. Верховний суд постанова імені України оголошується в скрутнаторі резолютивній частини 26 червня 2018 року місто Київ, справа номер 904/3679/17. Верховний суд у складі колегії суддів касаційного господарського суду, головуючий суддя Романського судді Баранець Карчик, за участю секретаря судового засідання Варади, представників учасників справи позивача особисто Макарова, доповідача не з'явився, розглянувши в відкритому судовому засіданні касаційну скаргу Макарова Костянтина Григоровича на рішення господарського суду Дніпропетровської області у складі судді Петрової від 08.06.17 та на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду у складі колегії суддів Науменко, Кузнецов, Пархоменко від 26.09.17 за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю ходу до компанії «Інтермет» про зобов'язання вчинити певні дії та стягнення моральної шкоди у сумі 100 000 гривень
номер 300, 301, 308, 311, 14, 15, 17 Господарського спеціального кодексу України суд постановив касаційну скаргу Макарова Костянтина Григоровича удовольнити частково. Рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 08.06.2017 та постанови Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 26.09.2017 у справі номер 904/3679/17 скасувати в частині відмови у задоволенні позовних вимог про зобов'язання товариства з обмеженою відповідальністю входу компанії «Інтермет» надати Макарову Костянтину Григоровичу належним чином завірені копії річних звітів за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки, належним чином завірені копії звітів про фінансову господарську діяльність товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки, належним чином завірені копії протоколів загальних зборів учасників товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки, прийняти в зазначеній частині нове рішення. Позов Макарова Костянтина Григоровича задовольнити частково. Зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет» надати Макарову Костянтину Григоровичу належним чином завірені копії річних звітів товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки. Належним чином завірені копії звітів про фінансово-господарську діяльність товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки. Належним чином завірені копії протоколів загальних зборів учасників товариства за 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роки. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю входу компанії «Інтермет» Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Соборності, будинок 32, копії друкової 134-25-190 на користь Макарова Костянтина Григоровича. Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Поля, будинок 6, квартира 42, адміністративний код 23-46-50-79-51, 1600 гривень судового збору за позовної заяви, 1760 гривень судового збору за подання апеляційної скарги, 1920 гривень судового збору за подання касаційної скарги. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття, то оскарження не підлягає. Положуючи судді підпис. На цьому судове засідання